Лептоспіроз – особливо небезпечна інфекція. Від неї у цьому місті помер чоловік у Кам'янському. Загалом в Україні за 2023 рік зареєстровано 247 випадків цієї хвороби. А це на 2,5 рази більше, ніж минулоріч. Але чи знають дніпряни про небезпеку? Перший раз. Ні, не чув. Як вважаєте, що це за хвороба? Я не знаю. Я 2 роки назад переболів ковідом. Про ковід я вам можу розповісти. Вже був на тому світі. Якби не врачи, а про це ще не знаю. Ні, не чула. А взагалі, як вважаєте, що це за хвороба? Не знаю. Мені не цікавить хвороби ніякі. Всі повинні бути здоровими, котрі слідять за своїм здоров'ям. А взагалі, як вважаєте, що це за хвороба, що воно вражає? Чесно, поняття не вміємо. Ми не в медичному навчаємося, і це не в нас питати треба. Проте є й ті, хто хоч щось чув про лептоспіроз. Слышали, що то від мишей. Нам на фронті, слышали, безпечність така є, да, опасність. Висока температура, головна боль, по-моєму, сам судороги. Чула, поняття не маю, що таке. А ще про неї чули, що ви знаєте про неї? Ну, хтось десь умер від неї, що ли? Передаються котами, що ли, чи ні? Да? Или мишами? Органи, почки, да? Профілактика – не общатися з животними. Лікарі кажуть, лептоспіроз – бактерія, що вражує судини, печінку, серце та нирки. Переносять хворобу хатні гризуни, щурі та миші. Також бактерія живе у воді, тож людина може захворіти через подряпини або споживання зараженої їжі. Але для профілактики від лептоспірозу є простий та ефективний спосіб. Кип'ятити воду, якщо харчові продукти, якісь ви бачите, ошкоджені гризунами, то без термічної обробки їх не потрібно вживати. І якщо ви все-таки займаєтеся риболовлею, то треба, щоб садини, тріщини, все було у вас оброблено, заклеєно, рукавички використовувати, взуття відповідне. Також зазначають, якщо у вас слабкість, біль у м'язах і голові, то треба негайно звернутися до лікарні. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».